оновлені дороги та інвестиційні проекти. Про це все у підсумковій програмі «7 днів на М-студіо» сьогодні. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У випуску підсумкової програми дивіться про таке. Медична реформа. Питання без відповідей. Зустріч з підприємцями. Нова серія. Об'їзна з перешкодами. Ремонт дороги. Всихає ліс. Причини хвороби. Совине гніздо. Родзинка чи невдала спроба? Закарпаття вітає. Як приймає гостей маленька Швейцарія? Також сьогодні про те, що закарпатці кажуть про корупцію, з чим звертатимуться обласні депутати та що вирішували на сесіях Рахівської та Перечинської районних, а також Ужгородської та Хуської міських рад. Про те, чому обмеження при вступі до профтехучилищ суперечить закону, про те, що вирішували адвокати, перспективи садівництва та допомогу дитині, про це все дивіться у подробицях далі. Цей тиждень приніс світу чимало новин. Схоже, світова політика вже змінилася. Великобританія отримала другу жінку-прем'єра за всю історію, уряд очолила консерваторка Тереза Мей. Вразив цього тижня кривавий теракт у Франції в самому серці елітного курорту, як наслідок більше 80 загиблих. Військовий переворот у Туреччині забрав життя вже кількох десятків людей. Ну і на цьому тижні минув рівно рік після кривавої стрілянини у Мукачеві, в якій, нагадаю, теж загинули люди. У результаті перестрілки трохи більше року тому три машини міліції були знищені, а АЗС, біля якої стався бій, також зайнялась. Бійці правого сектору проривались до лісу близько села Лавки, де зайняли оборону. В результаті стрілянини троє осіб загинули, семеро поранені. Доля бійців правого сектору, які брали участь у Мукачевській стрілянині, склалась по-різному. Ще 14 липня минулого року, за три дні після сумнозвісних подій, співробітники Служби безпеки України затримали двох бійців правого сектору. Опісля в серпні 2015-го суд обрав чотирьом підозрюваним, а саме Родіону Горбенку, Сергію Деяку, Роману Мунчаку та Володимиру Бурчі, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Понад тиждень тому Генеральна прокуратура передала до суду обвинувальний акт проти учасників стрілянини в Мукачеві в липні минулого року. Дії підозрюваних кваліфіковані як теракт, погрози вбивством, заподіяння тілесних ушкоджень, носіння вогнепальної та холодної зброї. У суботу, 9 липня, Мукачевський міськрайонний суд за клопотанням прокуратури продовжив термін тримання під вартою чотирьох підозрюваних у справі про стрілянину ще на 60 діб. До 6 вересня їх утримуватимуть в Ужгородському СІЗО. Водночас чергове засідання в цій справі відбулось 15 липня. Обвинувальні акти направили в Генпрокуратуру на доопрацювання. У цій історії досі більше запитань, аніж відповідей. У червні Інститут масової інформації зафіксував випадки порушень свободи слова та прав журналістів в 11 областях. Лідером таких порушень стала Закарпатська область, де зафіксовано 4 випадки – затримання, погрози, перешкоджання та обмеження доступу до інформації. Далі йде Запорізька область – 3 випадки, і третє місце розділили Волинь, Харківщина, Одеса та Київ. Зафіксовано по 2 випадки. В інших областях – по одному – Черкащина, Херсонщина, Рівненщина, Львівщина та Івано-Франківщина. Порушували найчастіше минулого місяця право журналістів на професію пересічні громадяни, а також депутати обласних, міських рад, а також прикордонники, народний депутат, правоохоронці та чиновник по одному випадку. Ну а закарпатські обласні депутати хочуть заборонити підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. На розгляд краєвих обранців під час четвертої сесії обласної ради, що відбудеться 28 липня, подають проект рішення про встановлення тимчасового мораторію на введення в дію з 1 липня цього року підвищення цін на послуги ЖКХ. У проєкті рішення обласної ради йдеться про те, аби встановити тимчасову заборону до 1 січня 2017 року на введення в дію підвищення цін і тарифів на природній газ, електрику, енергію, теплову енергію, заборонити закарпатським підприємствам, постачальникам ЖКГ з 1 липня стягувати пеню за несвоєчасну оплату за послуги. Останнім скандальним затриманням високопосадовця на хабарі виявився заступник міністра охорони здоров'я. В день його затримання керівники силових структур відзвітували про велику перемогу у боротьбі з корупцією. Ну і здивувала українців тоді заява голови СБУ, у якій він сказав наступне. Уявіть собі, лікарі Олександрівської лікарні збирали гроші у пацієнтів за проведення операцій. Не будемо поки засмучувати голову СБУ і розказувати йому, що таке робиться по всій Україні. Мої колеги запитали в закарпатців, чи задовільняє їх рівень медицини та чи існує корупція в медичних закладах, і якби це не прикро звучало, здебільшого люди негативно ставляться до надання медичних послуг. Головною причиною цьому вважають саме побори. Даєш, бо іначе, знаєш, вони намікають прямо, що ти маєш дати, бо ти не їхня хвора, допустимо, ти в обласну ходиш, але ти маєш городську, а там маєш лікаря. От ходиш, значить вона каже, вибачте, ви городська,
не маю приймати, а ти сунеш і вже прийме все. Погано. Гроші беруть. Ви особливо на вашому прикладі бувало таке, що ви приходили? Бувало. Кожен дає. Якщо хочете, щоб прийняти, кожен дає. І ще про медицину, яка утримується коштом платників податків, тобто грошима кожного з нас. Питання реформування сфери медицини в Мукачеві викликає чимало дискусій та обговорень. Серед них питання оптимізації чи то скорочення медичних працівників. Нагадаю, про старт реформи на прес-конференції на початку квітня розповіла начальник відділу охорони здоров'я міста Мукачева. З грудня місяця стартувало реформування галузі охорони здоров'я міста Мукачева. В рамках цієї реорганізації було розроблено план заходів, з яким ви всі мали можливість ознайомитися на сайті міської ради. По ходу реформування було проведено обговорення щодо перших кроків, здійснених у структурних підрозділах Мукачівської ЦРЛ і також вузлової лікарні міста Мукачево. Здавалось би, гарні наміри, вдосконалення у сфері медицини, але з того часу чимало коментарів та заяв, які вказують на невдоволення такою реформою. Ось кілька із соцмереж. Закривають важливі, ефективно функціонуючі відділення лікарні, лор, пульмонологію, фтизіатрію, урологію, стоматологічну поліклініку, дитячу консультацію та інші, значно скорочуючи решта відділень, що робить неможливим їх ефективне функціонування, звільняючи найдосвідченіших, найавторитетніших спеціалістів. Скоротили ставку єдиного бронхоскопіста, паралельно і звільнили мого колегу Славіка Богдана. Звільнили ще одного кандидата медичних наук Славіка Стрижака, який також єдиний працював на апараті літотриптор. Скажу по-народному, у кого каміння в нирках та сечовому міхурі. Цей апарат не працює вже з вересня, в ремонті ніхто не був зацікавлений. Зламали людині челюсть, на чоловіка у кафе накинулось троє. Він пару днів терпів вдома. Сьогодні відправився у нашу ЦРЛ, а там кажуть, у нас позвільняли усіх лікарів, закрили відділення, їжджайте в Ужгород, дають направлення. Непокоїть мукачівці скорочення та оптимізація відділення, адже під звільнення потрапили досвідчені лікарі, які мали великий досвід у роботі, а також скорочення та зміни в структурі цілого ряду відділень лікарні, зокрема лор, урології, хірургії, пологових. Чиновники кажуть, викликано це тим, що не заповнений ліжковий фонд, є велика кількість працівників, в тому числі і пенсійного віку, які працювали на пів та 0,25 ставки. Ще навесні заявили про вивільнення близько сотні працівників ЦРЛ і в той же час про приєднання колективу вузлової лікарні. Ми теж вирішили запитати про проведення реформи у керівників відділу охорони здоров'я міста, втім спілкуватися з нашими журналістами вони не захотіли. Натомість у коментарях пересічні містяни висловили власну думку з цього приводу. У Мукачеві триває реформування сфери охорони здоров'я. Для того, аби отримати інформацію з приводу результатів реформ, ми звернулися до начальника відділу охорони здоров'я Мукачева. Втім, спілкуватися з нашими журналістами чиновниця не захотіла. Слухаю. Любов Іванівна, доброго ранку. Доброго ранку. Мене звуть Яна, я кореспондент М-студіо. Скажіть, будь ласка, чи могли б ми до вас прийти? Нас цікавить реформа медицини. Як просувається? От які результати? Думаю, що ні. Скажіть, будь ласка, хто може нам це прокоментувати? Думаю, що можливо, ні, тому що ваших... по реформі фактично ми вже все завершили, так що... Ну, а результати? Нам цікаво, от якраз, що от вийшло, як реагують результати люди. Позитивні, однозначно. Позитивні, так? Ну, ви можете це так нам на камеру сказати? Ні. Я на якій камері нічого документувати, абсолютно. А ваші це заступники? Виявляється, за словами начальника відділу охорони здоров'я, реформа пройшла і результати просто чудові. Ми вирішили звернутися до пацієнтів лікарні і вияснити, чи справді це так. Хотімо обратити. Мене не приймають у больницю. Чому? Щоб полічитися. А я откуда? Міст, для мене міста нема. Нема міста для мене у больницю. Як учасника війни. А в яке відділення ви зверталися? Це у нервне відділення. Ну, мене там не... приймають. У поліклініку мене і звертаються, бо я йшов у поліклініку, з поліклініки сюди і сюди. Доки не вмру на, гетот каже, на дорозі. При тому, що місто виділяє кошти на ліки хворим, пацієнти постійно одержують списки ліків, які необхідно докупити. Стає 9 гривень, заплатив за це лікарство, що той нафтазин, алахол і що щось там другий, от там все непрозол, і лапрозол, і напрозол, от я не знав, як його назвати. От. І все, от там більше нічого такого не є. От. Дружина пана Андрія знаходиться у відділенні пульмонології. На запитання, чи давали їй хоч якісь ліки, чоловік впевнено відповідає, що ні.
Не давали, от якщо давали б, значить я от не йшов би аптеку купувати. Ну, тому що діло, що у них не є. У них не є. Дуже часто. Не особливо не я, а моя жінка. Вона боліє і сахарним діабетом, і на ноги у неї дуже то впливає на то. Ну, але от іду з аптеки, 1700 гривень я дам. Ще одне я можу сказати. Мені було стало погано у Словакії. Я потеряла сознання. Чогось визвали скору. Скоро не дивилися. Тут би як казали, п'яна жінка. Так? Так би сказали. Визвали скору. Мене скоро відвезли в лікарню. Привели, у Боже, ну, оказали допомогу. Ще й сказали, пані, передивіться, чи все на місці, чи щось не украли. А вона мені там тиск поміряти не захотіла, бо відійшли в неї вже є. І це лікар. Знаєте, що я сказала одному лікарю? Вони дивляться, не тебе вухо болить чи щось, бо дивляться на руки, чи там що в руках. Але є й задоволені пацієнти. Я лежала і в Ужгороді, і син лежав в госпіталі, і просто неймовірно дорого. Вибачте, ну за все треба платити, за вату, за ін'єкції, за ті ж самі всі препарати. А тут у нас у лікарні, от я лежу п'ятий день, ну якийсь там може один, єдиний індивідуально, тому що то мені треба препарати. Так все є, капельниці, все стерильне, все, тараканів немає. І відразу постає питання, ліками забезпечують лише певні відділення? Тоді за яким критерієм вибирають, які фінансувати, а які ні? Відповіді на ці та інші питання керівників відділу охорони здоров'я ми, можливо, колись одержимо. А тим часом пересічні мукачівці зміну медицині особливо не помітили. Я щось ніяких змін не замітила. Чуємо, що поміняли главврача. Там вроді якусь роблять, як вам казати, що то там він старається зробити, типу, що хочуть і безплатно якісь там лікарства давати. Ну, тепер не знаю, треба жінку в неврологію ложити, а там тепер ремонт вроді говорять, так не є міста. От таке. Майже нічого. Поки нічого не чув. Так ні, нічого не чув. Ну і наступного тижня ми, згідно закону про доступ до публічної інформації, сподіваємось отримати відповідь на запит. Тож розкажемо більше про те, що вдалося зробити у сфері реформи медицини. Скільки коштів виділено на розвиток медицини та куди вони направлені? А також про те, які відділення і як оптимізували, та чи вистачає в ЦРЛ досвідчених кадрів. До слова, з неофіційних джерел нам стало відомо, що медпрацівникам і журналістам М-студіо спілкуватись категорично заборонили. Тема перенесення мафії, тобто кіосків, викликала резонанс у ЗМІ. Нагадаю, рішенням сесії від 23 червня у Мукачеві вирішили знести діючі кіоски, які належать підприємцям, аби коштом міської ради збудувати нові і розмістити їх у інших місцях. Цього тижня в міській раді відбулася чергова зустріч представників влади з власниками малих архітектурних форм. На ній місто мало запропонувати підприємцям нові місця для кіосків. І все це нібито в рамках реконструкції історичного центру. Нагадаю, на побудову мафії з міського бюджету виділяють 700 тисяч гривень. Для чого це робити, підприємці не розуміють. Кажуть, очевидно, їхній бізнес комусь дуже заважає. Боротьба за розміщення мафії у центральній частині міста йде не перший тиждень. На минулій зустрічі підприємцям запропонували новий зовнішній вигляд кіосків. Однак одностайної згоди по цьому питанню не дійшли. Цього тижня власникам мафії було запропоновано нові місця для торгівлі. Це передпроектний варіант можливої передислокації тих кіосків, які підлягають демонтажу в центральній частині міста. Значить, всі кіоски, які будуть розміщені, вони всі будуть розташовані не на тротуарах, вони не будуть заважати руху транспорту, не будуть заважати обмеженості візуальної для пішоходів і для транспорту. Було прийнято рішення, наприклад, давайте в цьому порядку, чи поставимо однотипні, розробимо, наприклад, форму їх, щоб воно було, і підберемо такі міста, щоб не заважали ні пішохідному руху, ні заважали ні автомобільному руху. Судячи по карті, місця, запропоновані підприємцям для розміщення кіосків, знаходяться не в дуже привабливих місцях. До того ж, незрозуміло, чому на невеликій території у ДПШ-парку їх має бути аж два. Зрозуміло, що запропоновані місця більшість підприємців не влаштували, а потім виявилось, що і зовнішній вигляд також. Постали у них і інші питання. Навіщо декілька років тому власники кіосків робили капітальний ремонт, який обійшовся їм недешево? І хто компенсує їм ці непотрібні на сьогоднішній день витрати? Звісно, різні кіоски, розумієте, ми вложили по 5 тисяч доларів. В эти киоски в каждый. Причины демонтажу різні, але
Зі слів представників міської влади, однією з причин демонтажу МАФів центральної частини міста є те, що вони заважають пішоходам і водіям. Яким чином заважає цей кіоск позаду мене пішоходам чи водіям, не зрозуміло. Чого заважає? Тут вона взагалі в стороні, чому заважає? Ну, абсолютно не заважає. Постають і інші логічні запитання. Чому у місті, де є набагато серйозніші проблеми, нагально вирішують не найпотрібніші? Для чого вкладувати гроші в нові кіоски, які вони вже стоять? Для чого кидаються гроші? Не звісно, для чого. Хіба не вже немає проблем, які потрібно рішати? Для чого? Це вже стоїть. Так дайте можливість працювати. Результат зустрічі наступний. Підприємці мають подати свої проекти вигляду кіосків, а влада – свої. Добре, давайте розглядаємо інші форми. Потім ми говоримо, тому що від форми залежить місце розташування. А поки відбуваються зустрічі влади з підприємцями, клієнти МАФів діляться своїми враженнями від можливого закриття кіосків у центральній частині міста. У нас в Досах теж вже немає кіоска, приміру. Тому в центрі міста, тим більше, якщо їх уберуть, то... Где брать прессу, где покупать, неизвестно. Люди ж купують щось, читати ж хотять, новості хотять знати якісь. Ну так як, чого знімати? Я гадаю, що кіоски не заважають, бо тут є багато прохожих, тут є ЦУМ, тут міліція, дві церкви, багато пенсіонерів ходить, їм потрібно інформацію, а не кожний має інтернет. Наступного тижня відбудеться ще одна зустріч, яка, можливо, розставить усі крапки над «і» в цьому питанні. Про дороги, в тому числі і обласні, і місцеві, сказано чимало. На Закарпатті 3348 кілометрів доріг місцевого значення. Про відрізок Пряшівської об'їзної Мукачу, який для проїзду за нормальних умов можна проїхати за 5 хвилин, в умовах теперішніх водіям вдається подолати за хвилин 15-20. Про ремонт цієї ділянки не говорив тільки той, хто цією дорогою жодного разу не пересувався. Тим часом це єдина об'їзна в Мукачеві, яка зв'язує райони, в тому числі і для великогабаритного транспорту. Коли ж водії матимуть нормальні умови для руху, а ще що обіцяно і що зроблено, чого опускають руки в облавтодорі – дивіться далі. Об'їзна Мукачева – це не тільки вулиця Прячівська, там багато вулиць, зокрема там і Берівська, і Берівська об'їзна, Крилова, Прячівська об'їзна. Це Сороча і Підгорянська. Це ті вулиці комунальні міста, які в 2007 чи 2008 році були передані проїзна частина яких, не дороги, не повністю в комплексі дорога, а тільки проїзна частина даних вулиць була передана на баланс служби доріг області. У 2013 року вулиця, значить, від дороги Мукачево-Берегово брати з цього примикання і до дороги Мукачево-Рогадин, тобто до Гіда. Ця ділянка дороги, всі вулиці оці перейшли в ранг місцевих доріг. Ями місцями глибиною по коліно перетворюють покриття вулиці Прящівської на місце, де нещодавно проходила артилерійська підготовка. І це при тому, що це відрізок дороги наполовину зроблений. Закарпатці ж висловили свою думку про недороблену дорогу. Ну, дорога здесь ужасна. Я кожен день здесь проїжджаю. Не знаю, як довго ще буде це длитися. Ну, дорога очень ужасна. Вже другий рік я тут працюю. А тут дорога така ужасна, що машини кожен день проходять по десь по 500 машин. Дорогу взагалі треба ремонтувати. Ну, давно вже це не ремонтувала тут. Водії кажуть, свої автомобілі ремонтують часто. Найбільше – це ходова частина. Постоянно. От ходова завжди ламається. Завжди на сервіс завжди хожу. Ну, невозможно вже скільки. Кожен день практично. Ну, так треба, що по 5 разів, 6 разів проїжджаю. Здесь ужас. Ламається почти кожен день. Шарові летять на легкових машинах. На цих фурах теж. Їжу кожен день,
кращих дорог, чим у нас, не буває. Особливо перед вами це. Як часто їздите тут? Кожен день. Кожен день. А були вже якісь поломки у вас? Чи бачили по дорозі? Бачив і поломки, і в мене були. Ще один катастрофічний відрізок дороги – перехрестя вулиць Івана Франка та Прящівської об'їзної. Я знаходжуся на кордоні між асфальтним покриттям і бездоріжжям. У людей тільки одне питання – чому не продовжили ремонт Прящівської об'їзної? Але сподіваюся, що ремонт цієї ділянки вже в скорому часі продовжиться. Тому що тут проїжджає кожного дня сотні машин і нівечить не тільки свої автомобілі, але й без того вже розбиту дорогу. Об'їзна Мукачева. Ну, до нас зверталася Мукачевська міська рада. Ми знаємо ту проблему з об'їзною, тому що Мукачево, практично переїзд з Київ-Чоп на Мукачево-Рогатин, де практично всі райони здійснюються через Мукачево. Залишається тільки єдиним проїздом через Мукачево, це об'їзна Мукачево. Якраз за яким ми говоримо, де вулиця Прящівська, Крилова і так далі. Мукачевською міською владою в прошлому році вулиця Прящівська відремонтована капітальним ремонтом, профінансована і відремонтована кусок. Решту цієї об'їзної дороги ми намагалися ремонтувати дрібним ремонтом і експлуатаційним утриманням. Найбільш проблемна ділянка зараз залишається, і на що наголошує і міська влада, і претензії виставляють, це кінець вулиці Крилова, початок Прящівської в районі переїзду залізничного. Фінансування, я вже сказав, на капремонт у нас нема. Навіть на серйозний середній ремонт. Мукачівська міська рада теж має право спрямовувати туди кошти, згідно 91 статті бюджетного кодексу. Майже рік тому на сесії міської ради 30 липня 2015 року ухвалили програму покращення проїзду на вулицях, що забезпечують об'їзд Мукачеві на 2015-16 роки. Згідно програми, на ремонт Прящівської об'їзної з міського бюджету у 2015 році виділили 12 345 тисяч та 4 мільйони 400 тисяч були розраховані на виділення цього року. У 2016 році протягом травня-червня мали бути зроблені тротуари та велосипедні доріжки, а в травні 2016 року завершитися реконструкція перехрестя вулиць Франка Прящівської. Як виконали роботи, добре видно. Постановою Кабміну тільки проїзну частину нам на баланс. Ми не відповідаємо за організацію руху, не відповідаємо за узбіччя, за комунальні мережі, які йдуть під дорогою. Це все компетенція, розподіл повноважень при передачі був доріг, це повноваження міської влади. Карпатський ліс масово висихає. За останні 10 років процес відмирання високогірної смереки пришвидшився в кілька разів. Сприяє цьому й паразитна коренева губка та короїд друкар, які не дають шансу деревині пристосуватись до кліматичних змін. Як результат, зона враженого лісу з кожним роком збільшується на сотні гектарів. Чи можна запобігти катастрофі та хто контролює хворий ліс, розкаже Юрій Павлишинець, який повернувся з-під Говерли. Аби на власні очі побачити вражений паразитами ліс, нам довелося проїхати майже 50 кілометрів гірськими крутосхилами. Це зміна температури, наприклад, на 2 градуси збільшилася порядку 2006 року, по 2016 рік змінилася температура, це плюс на 2 градуси. І в зв'язку з тим пішло масове всихання. Неймовірні пейзажі просто захоплювали. І на перший погляд цю ідеальну зелень ніщо не може зіпсувати. Однак, чим далі ми забиралися, сірих плям ставало все більше. Він хворий ліс. Він хворий, у нас от смерека, у нас хворіє. От бачите, ми на якій висоті. І смерека, вона вже, ну, не рахуючи, що вік тут за 200 років. Але подивіться туди, там є історичні насадження і теж уражень. Якщо б ми зайшли от на ту сторону і подивилися,
то ідентичне, як тут ми стоїмо. Говерлянське лісництво – одне з наймальовничіших, і воно дотичне до Карпатського біосферного заповідника. Рубки тут проводять виключно для захисту лісу та збереження здорового деревостану. Втім, інфікована смерека все ж дошкуляє лісівникам, адже росте неподалік охоронюваної зони, де пиляти суворо заборонено. Ця площа знаходиться у нас, у лісгоспі, але це є Карпатський біосферний заповідник. І всі господарські заходи можна проводити тут тільки за згодою ученої ради заповідника. 2500 гектарів у мене є Карпатського біосферного заповідника, і вся картина, як ви бачите, отут, так воно є всюди. От така картина плачевна зараз цього лісу. За неповні 5 років зона ураження смереки збільшилася до загрозливих розмірів. Тисячі дерев просто висихають на очах. Однієї такої інфікованої смереки достатньо, аби на кілька сотень метрів навколо можна забути про безпеку насаджень. Ви ж бачите, що тут усе вже пропало. Це тут така картина, як не треба господарювати. Це зло. Це треба було років 10 назад цю ділянку зрубати, провести санітарно-здоровчі заходи. Ну так, як не було згоди від Карпатського біосферного заповідника вченої ради, ніяких рубок тут проводити не можна було. Моніторингова комісія, яка прибула в зону мертвого лісу, діє тут на запрошення адміністрації Рахівського лісодослідного господарства. За цією зоною вони стежать давно, і результати щороку стають гіршими. Куди не глянеш, всюди сірі знічені смереки. Вони давно померли, проте й досі залишаються джерелом інфекції для ще здорового лісу. Їхнє коріння та стовбур вражені грибком-паразитом – кореневою губкою. Вона повільно, втім невідворотно убиває зовні здорове дерево. Ми тут виявили ураження кореневою губкою, от плодове тіло. Плодове тіло чітко виражено, от біла мучка, ризоформи, от видно, і трутовик. Гриб-трутовик, який нищить. Паразитує дерево, кору. Додає неприємностей і шкідник короїд друкар, популяція якого зросла до катастрофічного рівня. Ці маленькі комахи атакують стовбур та селяться під корою, де харчуються та розмножуються. Тут заселення повне, тому що вона плаче вже, вона вже бореться, але... Поки смерека здорова, вона дає відсіч шкіднику, заливаючи його смолою живицею. Однак вести оборону з 3 напрямків неможливо. Окупант, мука. Як вони працювали? То їхнє живлення. Вони заходять до 15 сантиметрів всередину стовбура. Ближче до камбію. З короїдом боротися доволі складно. Втім, лісівники все ж мають певну зброю. Це так звані феромонні пастки – спеціальні контейнери із діючою речовиною іпсодор польського виробництва, яка, наче пилосос, притягує комах. Потрапивши в нехитру пастку, короїд вибратися звідти вже не зможе. Вона виставляється десь метр від землі і продувна зона. Ви відчуваєте, як вітер продуває. І уставляється от феромонну пастку іпсодор. Іпсодор, який приваблює самця, а також самець. Якщо нормально виставити феромонну пастку, то дивіться, він буде свою дію мати десь на протязі 2-3 місяців. Якщо є за 5 тисяч, от тоді вже сильна загроза. От цей проміжок ми для чого виставили феромонні пастки? Щоб запобігти висиханню смереки. Вартість пасток та їх мізерна кількість не може бути панацеєю для вмираючого лісу. Їх переважно використовують для моніторингу та підрахунку кількості шкідників. Це дозволяє визначити ступінь атаки на деревостан та географію розповсюдження короїда типографа. Заражену деревину потрібно забирати. Для чого потрібно проводити санітарно-здоровчі заходи? У одному дереві може бути, образно, 20-30 сімей. Розумієте, вони по стовбуру під корою живуть, розмножуються, відкладають яйця. Ці яйця вилуплюються і вилітають наступна
наступні короїди вже дорослі. Я ще хочу додати. Коли вони вилітають, розумієте, і так само вони йдуть далі, тому що їм потрібно сировину. Інші методи ще дорожчі та навряд при теперішньому фінансовому становищі будуть апробовані у високогір'ї Карпат. Єдиний вихід, переконують лісопатологи та фахівці, вирубка інфікованої смереки. Адже кожен місяць зволікання – це додаткові гектари мертвої зони. 5 років назад ми проводили тут семінар, закладували пробну площу. Сьогодні ми прийшли і теж провели обстеження, то 5 років назад було 30% пошкоджених дерев, а 70% було здорових зелених. А зараз усе пішло наоборот. 30% може лишилися ще зелених дерев, а решту ви ж бачите саме, що воно робиться. Ну, пропало все. Локальна рубка в цьому випадку може врятувати куди більше насаджень, ніж піде під сокиру. Тим більше, що заражені смереки не дають повноцінно рости молодняку, який пробивається з-під землі та може нести загрозу відновленим лісівниками зонам. Це всихаюче насадження, це є потенційний осередок і в пожежонебезпечному періоді, тому що це такий осередок, коли, не дай Боже, тут пожежа б стала, це сухе. Це буде горіти дуже сильно. А заново заліснених ділянок на схилах попід Говерлою чимало. З відстані саджанців практично не видно і здається, що лиса пляма на горі заростає чагарником. Однак насправді молода смерека вкриває всю площу прогалини. Є породи, які більш швидко ростучі, вони скорше виростають. І зато, значить, виходить таке, якби кущі там росли, розумієте? Ну потім при рубках догляду вони заберуться і буде одинакове насадження. Буде проведено освітлення, прочистки, тобто, значить, заберуться другорядні породи і заберуться, значить, породи щільності більшої, тобто залишиться краща порода, тобто ялина, і вона піде потім у ріст і буде ліс. Відновлення зон лісозаготівлі – це пріоритет господарства, адже це наче робота фермера, який, зібравши урожай, засаджує плантацію знову, аби через певний час вкотре його зібрати. На заліснення Рахівське ЛДГ витрачає щороку значні суми. Перш за все, щовесни – це лісовідновлення, як я вам сказав, природнім і штучним шляхом, значить, де створюємо лісові культури і де ділянки, де хороше природнє поновлення, залишаємо під його природнє поновлення. Тому що ми знаємо, що дерева, які скинули з себе насіння, де проросло маленьке деревце, значить, воно в тих місцях воно є більш екологічно стійке до несприятливих факторів, тому що воно вирощене в тих місцях проростання. Існує таке поняття, як річний приріст. У нас по підприємству він сягає 220-240 тисяч кубометрів в рік. Та все ж перспектива успішного господарювання, переконує директор, це розвиток туризму. Наразі триває облаштування гірської інфраструктури, аби ще в цьому сезоні мандрівники почували себе під час пішохідної прогулянки комфортніше. Ще один напрямок нашої діяльності – це будівництво лісових доріг. Починаючи з 2007 року, ми збудували близько 50 кілометрів лісових доріг по Косогору, які можуть використовуватись як при охороні лісу, навіть і від пожеж. Це оперативна доїзд техніки до місць пожежі. Значить, вона використовується також і туристами, тобто піші туристи є вказівники, можуть пройтися. І дуже зараз набуває, скажімо так, перспектива це гірського туризму на велосипедах. На гірських велосипедах, значить, дороги хороші, є місця відпочинку. У планах також організація інтерактивних подорожей та розширення їх географії. Тільки все це можливо, якщо правильно і своєчасно вирішити проблему з мертвим лісом, який вже тепер псує враження туристів. На цьому тижні засідали Рахівські районні депутати. Правда, питання лісокористування на їхньому порядку денному не стояло. На обговорення винесли з десяток питань, всі вони стосувались важливих сфер життя району. Та навіть незначна кількість матеріалів тягне значні канцелярські затрати, тому голова ради оголосив про запровадження режиму економії та перехід на електронний документообіг. У мене душа болить, скільки йде витрат на ці закупки, ці бумаги, на заправки цих принтерів, ламаються принтери, не витримують таких нагрузок. Ну,
мене душа болить. І це є постійна проблема. Подумали депутати про захист віртуальної інформації, виділили кошти на модернізацію програмного забезпечення відділу мобілізації. Не оминули й питання медицини. Зокрема, зачитали звернення до обласного департаменту охорони здоров'я з проханням зберегти ліжкомісця у Верхньоводянській дільничній лікарні. Їх скорочують майже щороку, що суперечить нормам відносно кількості населення. На 10 тисяч населення має бути 60 ліжкомісць. Повідомляю вас, що Верхньоводянської амбулаторії скорочені всі дитячі ліжка, та всього залишалося 10 ліжкомісць для дорослих на 7200 населення. Зачитали звернення щодо запровадження мораторію на підвищення тарифів та негайний перегляд цінової політики у житлово-комунальній сфері. Збільшення розміру тарифів на житлово-комунальні послуги, газ, електрику призведе до різкого зниження рівня життя кожного громадянина. В свою чергу відсутність коштів населення призведе до соціальної напруги. Проголосували і за розширення туристичної зони та створення такого курортного гіганта в селах Чорна Тиса та селищі Ясіня спільно з популярним карпатським Буковелем. Ми готові підтримати цей проєкт. Вони хочуть розвивати цей туризм, похожий на Буковель, на нашій території Рахівського району. Голова райдержадміністрації насамкінець наголосив на важливості отримання державних субвенцій, які спрямують на розвиток соціально-економічної сфери району, в тому числі на дороги та дошкільні заклади. Нагадаю, відповідь на звернення народного депутата України Василя Петьовки уряд виділив державні субвенції, в тому числі і для Рахівського району, в сумі більше 6 мільйонів гривень. Завдяки народному депутату Петьовці Василю Васильовичу для Рахівського району з державного бюджету виділено дуже значні кошти. Я лише побажаю йому від всіх нас наснаги у роботі депутатській і надалі так тримати і турбуватися про наш Рахівський район. Дякую. Перед літніми канікулами останню сесію провела Ужгородська міська рада. Під час засідання депутати розглянули близько півсотні питань. Розпочали засідання з болючих питань, а саме з майбутнього реабілітаційного центру для інвалідів та учасників АТО. Я попрошу підтримати наш заклик, нашу мрію розбудувати реабілітаційний центр по вулиці Тихого. Ми зробимо все. Ми знайдемо кошти. Я це вже показував на своїх діях по відкриттю комплексу меморіального комплексу на площі Віталія Постола. Зі свого боку, міський голова Богдан Андрієв пообіцяв посприяти у вирішенні цього питання, однак всі процедури мають проходити згідно з чинним законодавством, який гальмує весь процес. Депутати затвердили і громадський бюджет міста у 2017 році на рівні 3,5 мільйони гривень. Збільшили і видатки на покриття житлово-комунальних послуг почесним громадянам міста із 170 до 300 тисяч гривень. Виділили на сесії 400 тисяч гривень на програму матеріально-технічного забезпечення військових частин Ужгорода. Під час розгляду земельних питань у присутніх не виникало жодних заперечень. Все проходило згідно з регламентом. Депутати майже у всіх випадках голосували «за». Бурхливу реакцію викликала тільки одна земельна ділянка для учасника АТО, на яку в міській раді знаходяться вже дві заяви. Хлопець сам собі знайшов. Це не з тих людей, які там для кого зроблять і будуть продавати. Так? Є нормальна земельна ділянка, тим більше це військова людина, яка була в Луганському аеропорту. На жаль, немає можливості зараз бути тут трасурно. Я зрозумію. Прошу не голосувати за пан школи. Зрештою, депутати не дослухались до прохань учасника АТО та депутатською більшістю направили це питання на доопрацювання. На порядок денний сесії Перечинської районної ради було винесено три питання – про створення Тур'єреметівського освітнього округу із опорним закладом в селі Тур'єремета, про внесення змін та доповнень до програми ефективного використання майна спільної комунальної власності та про внесення змін до бюджету розпочали з першого. За результатами відбору, відповідно до проєкту міжнародної матеріальної допомоги опорним школам, проведеного Міністерством фінансів України спільно з Міністерством освіти і науки України та групою міжнародних донорів, визнати такою, що включена до пілотного проєкту розвитку опорних шкіл в Україні загальноосвітню школу 1-3 ступенів села Тур'єремета Перечинського району. Відповідно до цього наказу начальнику відділу освіти, молоді та спорту цих районів зобов'язано вжити заходів щодо створення у територіально-адміністративних одиницях області опорних шкіл. Основна мета освітнього округу – створення ефективної системи, надання якісних послуг для учнів та впровадження інноваційних технологій в освітню діяльність навчальних закладів шляхом створення опорної школи та її філій. Наслідки кожна сесія і зміни до бюджету.
За підсумками 6 місяців роботи нашого району, ми, як район, заробив непогані кошти. Ми трохи знайшли можливості покращити і виділити кошти на покращення матеріально-технічної бази. Ви самі почули, як рішалося питання, щоб трохи додати коштів на зарплату освітнім працівникам. Коли зайшла мова про перерозподіл коштів, то в дискусію вступили представники Перечинської центральної районної лікарні, які наголосили, коштів їм критично не вистачає. Все, що мають, виплатити тільки відпускні, і ні про який розвиток чи навіть фінансування захищених статей мова і не йде. Тож, аби не залишати медиків без грошей, частину коштів з інших програм передали медикам, проголосували і за звернення до мораторію на підвищення тарифів. Ну, в цілому рахую, що результатами сьогоднішньої сесії я особисто задоволений, але не в повному обсязі. Надіюся, що у дальнішому разом з депутатами ми зможемо більш конкретно і більш у такому ракурсі працювати, щоб ми могли забезпечити життєдіяльність усіх наших установ і організацій нашого району. Майже три десятки питань довелось розглядати на цьому тижні і міським обранцям Хустської міської ради. Здебільшого вони стосувались бюджету та землі. Тож на засіданні внесли зміни до головного фінансового документу міста, виділили кошти на ремонт вулиць, дитяче оздоровлення, на підтримку соціально незахищених верств та встановили ставки земельного податку. Крім того, ухвалили низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Аби вирішити земельні питання, довелося їм збиратися ще раз. У результаті обговорення окремі ділянки будуть згодом продані з молотка. До слова, сесійну роботу Хустська міська рада продовжить вже у вересні. У галузі освіти Хустського району знову спостерігаються дії, які суперечать чинному законодавству. Про це розповіли нашим журналістам місцеві освітяни. Заявили про те, що теперішній начальник відділу освіти Хустської райдержадміністрації вже вкотре переступає закон особисто. До цього він ще спонукає навіть своїх підлеглих. У Велятині розгорнулись справжні освітянські баталії навколо незрозумілого призначення на посаду вчителя з предмету «Захист вітчизни». Призначають нового педагога на місце, де вже не перший рік працює інший фахівець. Про призначення в наказовому порядку Вікторія Василенець. Літо – пора відпусток. На свій щорічний літній відпочинок відправився і педагогічний колектив Велятинської загальноосвітньої школи. За наказом, майже усі працівники школи, окрім чергових, офіційно перебувають у відпустці з 1 липня. Тим більше, що зараз у закладі проходять ремонтні роботи. Проте уже з перших днів вихідних дзвінки та тиск з боку керівника відділу освіти на директора навчального закладу. Жінка каже, що виною усьому незрозуміле, на її погляд, та незаконне, як свідчить відповідна постанова, призначення на посаду вчителя з предмету захист вітчизни. Адже вакансій на цю посаду у них не було, і її обіймає наразі інша людина. 30-го числа до мене звернулися з відділу кадрів прийти забрати заяву від учителя, який колись працював у нашій школі, але її залишив за власним бажанням і багато років не працював. Той учитель до мене попередньо був на співбесіду, поставив підпис під те, що в мене немає вакансії вчителя захисту вітчизни. Цей вчитель за фахом вчитель французької мови. Уже на співбесіді Павло Павлович сказав, що його треба прийняти на роботу учителем захисника вітчизни. Я відповіла, що в нас вакансії немає. Того року якраз у нас вчитель захисту вітчизни, який працює 9 років із призначення Павла Павловича, він проходив атестацію, і у мене немає приводу його звільняти. Та й чоловік, який наразі перебуває на посаді, не мав наміру звільнятися. Зі слів директора школи, новопризначений вчитель тривалий період взагалі не вчителював, на відміну від свого попередника. Він уже багато років не працює в освіті, дуже багато років не працює. Він залишив школу ще в 90-х роках, пішов на заробітки, ну а тепер звернувся до відділу освіти про призначення на посаду. Не за фахом. 30-го числа мене покликали забрати заяву і принести 4-м числом подання на ім'я Павла Павловича на призначення цієї людини на вчителя захисника вітчизни. Такого предмета в нас навіть немає. Я можу показати зараз цю заяву. Я зробила копію. 4-м числом я вже у відпустку. Теж із наказу начальника відділу освіти. Так що ці виконання, це я не можу виконати. І мені були дзвінки, що я повинна це зробити. У пані Наталії на руках є копія заяви вже нині призначеного вчителя, яку її попросили забрати з відділу кадрів районного відділу освіти. Як бачимо, тут дійсно у назві предмету є помилка. Про спосіб отримання заяви та проведення самої процедури призначення теж суперечить такі дії закону. Призначення вчителя до 1 вересня є трошки нерозумним.
нелогічним. Ну, тим більше, що за законодавством на посаду вчителя призначається людина за поданням директора школи, за наказом начальника управління чи відділу освіти. Відповідно, має бути процедура. Цю процедуру було грубо порушено. І мало того, що головний освітянин Хуського району сам не дотримався чинного законодавства України, до неправомірних дій він наразі спонукає чи навіть примушує і своїх підлеглих. Та й сам новопризначений вчитель, за словами шкільної директриси, веде себе досить дивно. Вчитель, який має бути призначений, позвонив мені, нагрубив по телефону, обзивав і лаяв нецензурними словами. І вимагав від мене, що я повинна його запустити. Як я можу йому передати без учителя захисту вітчизни, який тут навчав, який не відмовляється від цього навантаження, як я можу передати йому усе те майно, яке має на обліку учитель захисту вітчизни. Там все стоїть на замку, там все закрито. Якраз під час зйомок пані Наталія мала розмову з новопризначеним вчителем і на її прохання принести наказ задля ознайомлення з документом, він відповів, що не може під'їхати зараз. Згодом вкотре зателефонував директору школи і сам начальник районного відділу освіти. Алло, добрий день. Який наказ, Павло Павлович? Ми випадково стали свідками розмови і чули, що говорив переважно начальник. Розмова наша була схожа на монолог, у якому мені вказано, що мені треба робити. І що вам треба робити? Порушити закон? Мені треба, бо поки що начальник відділу освіти Павло Павлович, поки він начальник, і він, а я хто така, я лише директор. Пані Наталія порушувати закон не збирається і підписувати нічого не буде. І в продовження освітньої теми до уваги випускників шкіл, які мають бажання навчатися у професійно-технічних закладах. В департаменті освіти просять не зважати на інформацію щодо нібито заборони прийому абітурієнтів, які не мають відповідних угод із підприємствами, чи не є жителями міст обласного підпорядкування. Жодних обмежень для абітурієнтів на здобуття професійно-технічної освіти закон України не передбачає. За законом здобувати профтехосвіту може кожен бажаючий громадянин країни, наголошує директор департаменту освіти і науки Ганна Собкова. Незалежно від раси, статі, кольору шкіри, віросповідання, місце проживання, майнових, соціальних потреб, навіть діти з обмеженими фізичними можливостями також мають право на здобуття професійно-технічної освіти. Окрім того, закони України не передбачають, що абітурієнт, який йде поступати, має мати договір від підприємства, де він потім може проходити практику чи то бути працевлаштованим. Укладання угод про підготовку спеціалістів, фахівців, робітничих кадрів здійснюють керівники навчальних закладів на весь ліцензований обсяг. У соціальній мережі з'явилася інформація, що нібито від дітей, які хочуть здобути робітничу спеціальність, вимагають укладання контракту з підприємцем, який зобов'язується його готувати чи не знаю, що з ним робити. Це не є компетенцією дитини, яка хоче здобути робітничу спеціальність. Ну і додаткові документи, що не передбачені правилами прийому, теж суперечать законам. Ну а власне, якщо ви під час подачі документів у професійно-технічні навчальні заклади зіткнулися з фактами порушення законів, то в департаменті освіти і науки облдержадміністрації працює гаряча телефонна лінія довіри, куди можна звернутися за номером, який ви бачите на екрані. На цьому тижні в Мукачеві збиралися адвокати, аби обговорити шляхи реалізації конституційних новел у частині адвокатури та аналіз новітньої практики Європейського суду з прав людини. Які реформи відбулись у сфері адвокатури та найбільш актуальні питання зустрічі – дивіться далі. Зустріч організувала Національна асоціація адвокатів України спільно із Спілкою адвокатів України за підтримки Ради адвокатів Закарпатської області. Ми проводимо семінар для адвокатів, це вже традиційно у нас такі заходи. Крім того, хотіли би обговорити новели в законодавстві в зв'язку з тим, що тепер вводиться так звана монополія адвокатів. Тільки адвокати будуть мати право представляти інтереси клієнтів в судах. Ну і безперечним питанням є те, що ви знаєте, останні події – це обшуки адвокатів по Україні.
Найбільш обговорюваним питанням зустрічі стало питання нещодавніх незаконних обшуків у адвокатів. Нагадаємо, 5 липня низка адвокатів поскаржилася на незаконні обшуки, які провели співробітники НАБУ. Оцінили як здійснення тиску на адвокатів, і зараз вже є низка звернень від Національної асоціації адвокатів України до правоохоронних органів, до Верховної Ради України щодо створення тимчасової слідчої комісії. Також підготовлено пакет документів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Вищої ради юстиції щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності тих суддів, які виносили явно неправосудні наше переконання ухвали. Свою позицію із вказаного питання висловив і голова Ради адвокатів області Олексій Фазикош. Я думаю, адвокатура має достатньо заходів, щоб не Національне бюро розслідування, не Генеральна прокуратура, ні Служба безпеки, ні Міністерство юстиції не порушували права адвокатів, я думаю, ми знайдемо можливість ефективно протидіяти стосовно останніх незаконних, з нашої точки зору, дій. Обговорили і тему реформування адвокатури. Вперше в Європі на конституційному рівні закріплено гарантії незалежності адвокатури. Це нам дасть, що нам дасть ця, як то кажуть, гарантія? І європейці запитували, а чому саме на рівні конституції? Позиція Національної асоціації дуже була проста. Крім інших аргументів, наводили те, що в нашому досить політично бурхливому житті, на жаль, може трапитись так, що якщо це буде закріплено в ординарному, звичайному законі, цю норму можуть змінити, скасувати і так далі. Ну, вона може стати, на жаль, можливо, загрозою така політичною розмінною монетою. Тому саме на конституційному рівні. Також за реформою передбачено монополію адвокатів на представлення фізичних і юридичних осіб у судах усіх юрисдикцій. Це виключне представництво адвокатів інтересів своїх клієнтів у судах. Адвокати задоволені тим, що мали можливість зустрітися та обговорити актуальні питання. Руководство, яке на сьогоднішній день стоїть у вас як моноліт, який захищає кожного адвоката, який стоїть в захисті інтересів держави. Проведення таких спільних семінарів, спільних нарад, де адвокати можуть відкрито обговорювати ті питання, які є нагальними і для всієї нашої України, і для регіону. Зокрема, Рада адвокатів Закарпатської області планує в цьому році ще ряд заходів, які свідчать про розуміння правозахисниками Закарпаття тенденцій в нашому суспільстві, пов'язаних з реформуванням правової системи та бажання об'єднатись навколо важливих питань своєї професійної діяльності. Закарпатські обласні депутати закликатимуть урядовців прискорити процес роздержавлення підприємств та передати їх землі в комунальну власність. Депутати Закарпатської обласної ради вже підготували звернення до уряду щодо завершення Міністерством аграрної політики та продовольства України необхідних процедур із роздержавлення державних підприємств та передачі з державної у комунальну власність земель цих підприємств. Звернення прийматимуть на пленарному засіданні чергової сесії 28 липня. У документі йдеться про те, що на території Закарпаття розташовано багато держпідприємств, органом управління яких є Міністерство аграрної політики та продовольства. Як свідчить практика, такі підприємства не здійснюють господарську діяльність, у зв'язку з цим зростає їх заборгованість із виплати заробітної плати та єдиного соціального внеску. Через відсутність обробки високопродуктивні землі заростають чагарниками, руйнуються будівлі та занепадає матеріальна база. Як результат, землі поступово стають непридатними для сільськогосподарського використання. І зовсім протилежний приклад – успішна робота садівників. Представники асоціації «Укрсадпром» підрахували можливості українського садівництва, зокрема, перспективи експорту фруктів, ягід та оріхів. За їх підрахунками, виробництво плодів та ягід з 2011 по 2015 рік виросло з 1 896 тисяч тонн у 2011-му, у 2013-му – 2 295 тисяч тонн і у 2015-му – 2 153 тисячі тонн. Щодо основних країн-імпортерів, наприклад, яблук. Україна власним виробництвом яблук повністю покриває імпортну потребу в них для основних країн-споживачів. Навіть наше промислове виробництво яблук відкриває широкі експортні можливості. Україна, хоча і не належить до провідних експортерів яблук, пропонує їх на світовому ринку за ціною, що є однією із найнижчих, порівняно із головними країнами-експортерами. Загальний імпорт груш у світі більш ніж п'ятикратно перекривається внутрішнім виробництвом України, а перелік основних країн-імпортерів дуже обмежений. Виробництво слив Україною значно перевищує потреби в них основних країн-імпортерів. А промислове виробництво вишень в Україні достатньо для задоволення імпортних потреб деяких основних імпортерів. Виробництво волоських горіхів в Україні багато разів перевищує весь імпортний попит головних країн-споживачів, причому ціна на українські горіхи значно нижча, ніж у конкурентів з інших країн.
ще про інвестиційні проекти. У 2013 році розпочалася реалізація спільно-українсько-польського проекту «Ярослав Ужгород». Спільна ініціатива для покращення туристичної привабливості історичних міст-побратимів. У рамках транскордонного співробітництва співпраця розпочалась по всій області, та й в Ужгороді так і не завершилась. Єдиний проект «Совине гніздо» в місті загальмували. Нині реалізація проекту продовжилась, мають встигнути до початку вересня, інакше в разі зриву угоди європейці обіцяють вжити відповідних заходів. Про перспективи ще однієї імовірної родзинки Закарпаття дивіться далі. 18 століття. Тоді наші прадіди побудували архітектурну пам'ятку, яку сьогодні знає кожен ужгородець, як Совине гніздо. Тоді ж це були склади і підвали для пива, а на місці будівлі міської ради стояв і самий пивний завод, власне з якого і звозили хмільний напій. І так до чехословацького періоду, далі ж завод перестав працювати. Приміщення стало рестораном, готелем, а згодом за часів СРСР пивну будівлю розібрали. Та самі льохи залишились. Після того, як пивний завод перестав існувати, звичайно, перетворили, їх видали в оренду, і тут зберігали вино. Так що тут були і винні підвали з другої половини 19 століття. В чеський час теж тут були склади різні. Ну, а в радянський час тут жили люди, тут були адміністративні контори різних організацій, які займалися продажем там різних продуктів і так далі, і так далі. І в такому вигляді він проіснував аж до кінця 90-х років. Про те, що тут зберігали місні напої, і нині нагадують величезні дерев'яні бочки та інші тари для зберігання вина чи то пива. А 1979 року винні льохи взято на державний облік як пам'ятку архітектури. Ця будівля, особливо її нижній поверх, тобто цокольний поверх, вона дуже волога. І це було завжди так. В старих давніх газетах ужгородських 19 століття, початку 20-х століть завжди пишуть, що льохиці надзвичайно вологі, там плісінь і так далі, тому що вони побудовані на андезитовій скалі. Однак з часом будівля потребувала суттєвих робіт. Постійна волога зсередини, обшарпаність ззовні. А кілька років тому льохи вирішили реставрувати, зробити привабливими для туристів. То ми мусимо завершити для того, щоб це все мало гарний вигляд і відповідало тому рівню такого об'єкта туристичного для міста. Участь у проєкті «Ужгород і Ярослав» передбачала виділення 900 тисяч для відновлення пам'ятки архітектури. З таким, здавалося б, ентузіазмом розпочали представники міської ради втілювати проєкт в життя. Розробили проєкт, провели тендери, та весь час щось ішло не так. Врешті про проєкт, який мали розпочати ще в жовтні 2013-го, забувають. Було складнощів трохи багато, але насправді чомусь навіть не набирали людей на роботу. Там були нюанси із партнерами, були якісь судові позови, були якісь тяганина, рішення. Фактично в березні, вже в квітні ми оголосили тендер на реставраційні роботи. І у липні ми змогли заключити угоду з підрядником. Слава Богу, нам повезло з підрядником. І він почав зробити свою роботу. Тобто, фактично, те, що ми бачимо на сьогодні, це лише 12 місяців роботи. Тим часом, поки в Ужгороді громадські активісти воювали з чиновниками, аби ті почали щось робити, на Волині схожий проєкт рік тому вже завершили. Розповідає пані Олена, жінка брала участь у реалізації проєкту. Проєкт стосувався реконструкції будинку культури в селі Михлин. Більше 900 тисяч євро. Ну, це інфраструктурний проєкт, який передбачав суттєві будівельні роботи. Проєкт закінчився в середині 2015 року. Варто додати, міжнародний проєкт по Совиному гнізді свого часу викликав чималий резонанс, адже протягом 2 років проєкт, на який партнери з польського міста Ярослав передбачили 900 тисяч гривень, з мертвої точки не зрушив. Ходили чутки, реалізація проєкту гальмується через корупційні схеми. Проте в міській раді нинішнього скликання кажуть, питання були суто технічними. Насправді таких проблемних питань було зовсім небагато, так само, як і, можу запевнити, не було якихось розкрадань коштів, про що писали багато. Мені здається, що це все більше піднято було в пресі через те, що не було достатнього висвітлення і не було правильно висвітлено ті факти, які були. Можу сказати, що із загальної суми гранту, яка складає майже 900 тисяч євро, отримано було лише перший транш близько 170 тисяч євро. Всі інші роботи робилися за кошти місцевого бюджету.
Технічні питання чи ні, але місто могло втратити чималу суму коштів, яку партнери, можна сказати, подарували для закінчення реконструкції винних льохів. Адже була умова реалізувати проект до 2015 року. Проте врешті добитися початку робіт таки вдалося. З початком року на винних льохах цілими днями працюють робочі. І сьогодні суттєвий об'єм роботи вже виконано. А ще вчора вода по кісточки, розрушені стіни руками. Сьогодні ж винні льохи в Ужгороді відреставровані та вже незабаром будуть готові до прийому гостей. Дуже багато натворила шкоди вода, яка йде з верхньої, з північної частини пам'ятки. Дуже багато було замоклих стін, руйнація досить була значна. Але незважаючи на це, ми все-таки відновили цю пам'ятку 18 століття, зробили попередні заходи по відведенню цих вод. Коли ми почали робити задню частину, виникли додаткові роботи, і мало того, ми відновили стару підпорну стінку і біля неї для укріплення зробили ще одну підпорну стінку. Першочерговим завданням під час реставрації совиного гнізда було змінити систему водовідведення, привести до ладу стіни всередині та ззовні. Реставрували пам'ятку архітектури 18 століття в рамках європейського гранду. Сьогодні тут є туалети, двері, новенька підлога. Тут планують проводити екскурсії, можливо, урочисті заходи. Проте є величезна територія, варто вірити, що частина тераси чи то підвалів не стане ласим шматочком для підприємців, як це сталося кілька років тому з іншою частиною пам'ятки. Два приміщення в совиному гнізді, в яких зараз знаходиться кафе, вони були відчужені протягом 2006-2010 років із міської власності, якимось чином виведені з пам'ятки архітектури, якою є совине гніздо, і продані, після того вже декілька разів були перепродані. Знаємо, як в ті роки об'єкти виводилися з комунальної власності, тобто якимись довідками, якимись підробленими речами, що щоб довести, що це не було архітектурною пам'яткою, хоча це є складовою частиною архітектурної пам'ятки, і навіть тепер, коли здійснилася реконструкція совиного гнізда на грантові кошти Євросоюзу, представники грантодавця задавали питання, чому якісь приватні кафе у межах пам'ятки архітектури діють, на що у міської влади не було чіткої відповіді. За каденції мера Сергія Ратушняка частина приміщень правого крила комплексу були вилучені із комунальної власності. Вже через кілька років у земельному проєкті рішення на засіданні сесії Штрублі та Марі пропонувалося віддати у оренду ці саме відчужені ділянки. Ще через деякий час землі взагалі продають. І хоч справа тягнеться ще з 2008 року, досі правоохоронці не оскаржили рішення вилучити приміщення з архітектурної пам'ятки. Між тим, якщо до кінця грудня реконструкція совиного гнізда не завершиться, ужгородці можуть забути про грантові проекти в майбутньому. Якщо говорити в загальному, то участь у проєкті 2007-2013, то в області реалізували 9 проєктів. Майже всі вони нині завершені. Обіцяють відкриття і совиного гнізда вже на День міста, тобто восени, та чи вкладуться в терміни, покаже час. З настанням літа більшість українців із Закарпаття, в тому числі, планують та втілюють життя свій відпочинок в період відпустки, кому дозволяє гаманець, здебільшого їде на відпочинок за кордон. Ну а для тих, у кого сімейний бюджет дещо скромніший і вибирає відпочинок в Україні, зокрема і на Закарпатті. Наші кореспонденти побували на одній з приватних туристичних баз відпочинку. То що пропонують закарпатцям та гостям області, а також над чим вже багато років сушать голови чиновники, зараз розкажуть. Пан Федір разом зі своєю дружиною родом із далекого Запоріжжя. Вже більше 10 років тому сім'я вперше приїхала на відпочинок до Закарпаття і відразу закохалися у цей край. Тут хотіли побудувати дачу і приїжджати взимку на відпочинок. Однак планом не судилося збутися. Сезонний відпочинок перетворився у справжній туристичний бізнес. У 2005 году почали будівництво туристичного комплексу. Вот. Постепенно, каждый год, мы не случайно называемся «Новый сезон», потому что каждый сезон мы своим отдыхающим обещаем что-то новое. Вот прошло уже 11 лет, и мы продолжаем строиться, развиваться. Вот. На сегодняшний день у нас 19 номеров, от бюджетных до, скажем, номеров з каміном і віддельних котеджей з кухонькою оборудованою. Кожного року туристичний комплекс відвідує сотні туристів як з України, так і з-за кордону. Як розповідають самі гості, тут можна відпочити як влітку біля басейну, так і взимку на неподалік розташованому гірськолижному курорті Красія. Є тут навіть і такі туристи, які вже не перший рік приїжджають відпочивати на Закарпаття. Ні, на Закарпатті вже не вперше. Тобто часто Карпати, Закарпаття, буває і за кордон деколи.
їдемо. Ну, тобто, саме краще – це наші Карпати, Закарпаття. Багато де по Карпатах їздимо, але тут, напевно, найкраща база. Нам дуже подобається. Тут дуже багато місця для дітей, є чим їх забавити. Басейн теж, ну, хороший, коли гарна погода, він дуже тепленький. Ну, всі задоволені. Мене чомусь сюди тягне, і я вже всім говорила, що здається, що, мабуть, у минулому житті я десь тут народилася. Тому от моїй дівчинці буде 6 років, але на морі вона була зимою вперше тільки в цьому році, а всі інші рази ми їздимо відпочивати тільки сюди. Туризм у цих околицях хоч і розвивається досить швидкими темпами, однак є в цьому напрямку і труднощі, з якими зустрічаються власники туристичної сфери послуг. Як самі розповідаються, в першу чергу дороги, які у цих краях, на жаль, бажають кращого. Проблемою для підприємців залишається питання централізованого вивозу сміття, якого тут немає. Многие говорят, у вас замечательно, у вас шикарный воздух, родниковая вода в кранах, безусловно, вкусная кухня, но дороги у вас никудышние. Отсюда за вот этим хребтом со Львова к нам 195 километров, но я никогда людям не рекомендую ехать по этой дороге, и они едут в объезд через Мукачево, Ужгород, а это на 140 километров дальше. Вторая проблема, которая в селе не решается вот уже 10 лет, это вывоз мусора. Вот. Мне приходится заключать договор с ужгородской компанией, и я в свою машину гружу раз в неділю мішки з мусором і вивожу в Ужгород. Побачити вирішення цієї проблеми поки не вдається. Як розповідає керівник закарпатського туризму Денис Ман, проблема інфраструктури в області – одна із головних у туристичній галузі. Проблематику, як ми бачили вирішення цих проблем, ми виклали в програмі розвитку туризму та курортів на 16-20 роки. І це питання є у плані заходів, в тому числі і закріплене фінансово. Поряд із тим, ми працюємо над розвитком інфраструктури, як дорожньої, так і туристичної, так і супутніх галузей, які допомагають обслуговувати туризм. Проблеми туристичної галузі, а особливо сільського туризму, як ніхто інший, краще, знають самі туристи і закарпатці. У нас теж є багато красивих місць на Міжгірщині чи на Перечинщині, в гори. Свіже повітря, ялинки, звичайно, що там теж можна чудово відпочити. Здесь хоч где-то були Солотвіна, Сіньгвір, а на морі вже давно просто не були по фінансовим причинам. Поїхали б в Турцію, в Грецію з удовольствием. Якщо б така нагода в мене з'явилася, обов'язково б вивчила спочатку свій рідний край. Дуже багато місць чудових закарпатських, які я ще не бачила, але дуже хочу. Тільки не по Україні. А чому? Тому що нема сервісу і культури обслуговування. Так чи інакше, однак після окупації Росією Криму Закарпаття має всі шанси стати центром українського туризму. У цій справі все у руках влади, яка мала б вирішити питання інфраструктури, доріг, а також самих закарпатців, які б мали надавати відповідні послуги із залучення туристів. І на сам кінець прохання про допомогу. Вже більше ніж півроку п'ятирічну дівчинку з Мукачева намагаються врятувати від раку. Вона пройшла 5 курсів хіміотерапії, зараз чекає на операцію з пересадки кісткового мозку. Діагноз нейробластома, ураження кісткового мозку клітинами раку їй поставили у грудні минулого року. Відтоді родина Даринки не опускає рук і бореться за життя дівчинки, що є сил. На сьогоднішній день ми пройшли 6 курсів хіміотерапії. Зараз у нас вже є здані. Ця пухлина, яка була розміром у 5 сантиметрів, вона зменшилась на 33%. Залишається ще одна велика проблема – це те, що знайдено в кістковому мозку ще ракові клітини. Але лікарі Дніпропетровської онкологічної клініки і Київського інституту раку дають велику надію в тому, що ми зможемо побороти. Наразі дитина лікується в Дніпропетровській онкологічній лікарні. Там і проходили всі курси терапії щодо операції, то на її проведення відгукнулась білоруська онкоклініка. Там лікування, включно з операцією, коштуватиме 50 тисяч доларів. Позаяк родина таких можливостей немає, просить допомоги у небайдужих. Надіємося тільки на добрі серця добрих людей, які до цього часу нам допомагали. І допомагають і зараз. І я звертаюся ще раз до всіх, хто може рублем 10 сотнею допомогти зібрати ці кошти і відправити нашу Дашеньку
на операцію в Білорусію. На лікування дитини витратили за півроку вже понад 200 тисяч гривень. Родина Дареньки не здається і просить усіх небайдужих допомогти. Реквізити ви бачите на екрані. Не оминайте того, кому можете допомогти. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Дзвоніть нам за телефоном довіреною 67 311 72 77 та повідомляйте про те, про що, на вашу думку, мають знати інші. Пишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані. Гарного наступного тижня вам бажаю. Побачимось.